Вже традиційно поблизу села Капулівка, що на Нікопольщині, проходить свято козацької слави. 10 серпня до могили кошового отамана Івана Сірка завітали делегації з Росії, Білорусі, Казахстану, Болгарії та Канади. Героїчну пам'ять предків вшанували панахидою та мітингом. Там звучали пісні козацької слави, працювали виставки сучасного мистецтва. Цього року важливою подією свята стала міжнародна угода, яку уклали представники козацьких громад України – та Болгарії. Таким чином, у цьому русі вже 64 держави. План тільки один – далі йти к нашому єдинству і всі сили тратити на об'єднання славян, роз'ясняю везде, і в Польщі, і на Західній Україні, і в Хорватії, що як би ми не ссорились, все одно ми браті, і братями ми будемо по крові завжди. І ми повинні це пам'ятати.